Любов найбільше в світі почуття. Вона не має меж без края. З любові починається життя. Вона усе найкраще починає. І крила для польоту нам дає, і доброту народжує, і ласку. Постіть любов у серденько своє, вона народить в ньому дивну казку. У серці матері така любов живе, як всесвіт, безконечна і велика. Вона рікою дивною пливе, і не скінчиться, поки в малий віку.